Таня, давай, тебе краще. Тільки ти будеш підспівувати? Ну, а я всі будемо. Всі співаєте? Так. Кидайте сюди, що була батька парова машина. Першою заспіває шеф-кухарка Тетяна Ковальська. І хоч кожна з жінок вдома теж випікає пиріжки для військових, тут, кажуть, ними керує саме вона. На всіх прикрикую, щоб дуже гарно викочували тісто, коли викидається із посудини, із того, тому що це залежить від того, що тоді буде дуже красивий пиріжок. Печуть третю годину, розповідає кухарка. Зараз до печі відправляють партію із солодкою начинкою. Це в нас пиріжечки йдуть перші із яблуками, потім буде з капустою, будуть з вишнями. Робота в руках господинь кипить, кожна формує пиріжок по-своєму. Ольга Чмиренко робить це так, як вчила її мама та бабуся. Я взяла клепочку, бачите, і та, я сложу начиночку, зліплюю, ось так, а потім заплітаю віночок ось такий. Ось так робила моя бабуся, ось так робила моя мама. І мені так подобається, і я так роблю. Поки єдиний садочок в Білозір'ї, дітей не приймає через відсутність укриття, пояснює директорка закладу Світлана Загранічна. Тому як тільки потрібно приготувати страви для військових, працівники збираються в харчоблоці. Головне нам, щоб був запит від волонтерів. Ми повідомляємо в групі своїй, що нам потрібно ось те приготувати, на який час, що потребують, чи вареники, чи пиріжки. Сьогодні планують спекти 300 пиріжків, додає пані Світлана, та підрахувати, скільки загалом виготовили смаколиків, не береться. Це просто тисячі пиріжків, тисячі вареники краще вимірять відрами, бо поштучно не можна їх. Готувати для військових в радість, говорять працівниці, та за дитячими голосами тут сумують. Дуже скучили, дуже. Ми кожного разу збираємося і кожного разу згадуємо, де наші дітки. А поки війна, кажуть, пектимуть стільки, скільки проситимуть із фронту. Музиканти мої, заграйте мені коваля, коваля. Вікторія Будавіцька, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.